Немає ніяких перспектив у мінських домовленостей. Це було очевидно одразу будь-кому, хто здатен бачити. Тому що коли в мінських домовленостях, які підписав президент Порошенко, написано спочатку вибори, легалізація терористів, зміни до Конституції, і тільки потім виведення військ і отримання Україною контролю за кордоном, що це за вибори на території, яка окупована, яка не контрольована українською владою? І сьогодні Росія настикає носом у ці, і не тільки Росія, а й наші партнери, німці, французи, кажуть, ви ж це підписували, то виконуйте. А це неможливо виконати без втрати суверенітету України. Це неможливо виконати, не позбувшись незалежності України. Це фактично легалізація, ці мінські домовленості, це фактично акт капітуляції. От що підписав Порошенко. Тільки питання в тому, що Україна не капітулювала. Україна не здавалася в цій війні. Саме тому радикальна партія, коли ми були в парламенті, ми одразу їх не підтримали. Ми були в коаліції, коли Порошенко намагався протягнути зміни до Конституції про особливий статус для Донбасу на виконання мінських домовленостей. Ми вимушені були вийти з коаліції через те, що біля парламенту загинули люди. І ми вважаємо, що це відповідальність на тій владі. Четверо загиблих військовослужбовців Національної гвардії. Фактично розвал коаліції. Фактично дестабілізація ситуації в країні. І все заради чого? От дивіться, коли 6 років тому, коли президент Порошенко підписав мінські домовленості, ми єдині, хто виступали проти із парламентських партій. Порошенко нам розказував, що ми нічого не розуміємо, мені особисто казав. Ви нічого не розумієте, ми все досягнемо, ми все доб'ємося. Нам треба тільки зміни до Конституції, нам треба закон про особливий статус для Донбасу. Вони провели закон про особливий статус для Донбасу, вони провели зміни до Конституції в першому читанні. Пройшло 6 років. Що за 6 років змінилось? Нічого. Ми отримали контроль за кордоном чи за Донбасом? Ні. Виведені російські війська? Ні. Відновлено мир? Ні. Тому це очевидно було з самого початку, що ці мінські домовленості не будуть виконані. Це вони підписувались для того, щоб обдурити один одного. Виконання мінських домовленостей неможливо. І це зараз визнають навіть нинішня влада. Подивіться їхні заяви. Нарешті, після 2 років перебування при владі, вони теж побачили очевидні речі. Що коли вони думають, що вони можуть надурити Росію, вони не можуть надурити Росію з однієї причини. Мета Росії, мета України – це дві протилежні мети. Мета Росії – знищити Україну. Мета Росії – впихунути невпихуєме, як казав Іван Степанович Плющ, незабвінний. Нав'язати нам на умовах Москви повернення Донбасу. Фактично, сьогодні ракової пухлини, сепаратизму, тероризму і російської окупації. От яка мета Росії. Як Україна може виконати цю мету Росії? Тільки ціною знищення країни. Наша мета – повернути Донбас, повернути Крим, повернути території, повернути мир, але не ціною розвалу країни. Тому це неможливо зараз досягти ні мінські, ні будь-які інші домовленості. Вони не будуть виконані до тих пір, поки Україна буде слабка. Я казав і кажу, подивіться історію з Нагірним Карабахом. 1988 рік. Азербайджан втрачає частину території. До речі, мирні переговори між Вірменією і Азербайджаном теж були в Мінську. Така, знаєте, гра долі. Теж у Мінську, теж мінські домовленості, теж ОБСЄ, контроль і так далі, і так далі. Чим це закінчилось? Минулого року Азербайджан повернув собі всі території. Знаєте чому? Тому що вони 30 років робили все, щоб стати сильними. Будували армію, будували економіку, стали найпотужнішою регіональною державою і силою повернули ці території. Ні мінські домовленості, ні ОБСЄ, ні дипломатія, нічого їм не допомогло. Їм допомогла їхня армія, їхня сила, їхня економіка і їхні гроші. І ще й підтримка Турції. Олег Олегович, повертаючи до теми Донбасу, ви сказали, декілька слів, я дослівно не процитую зараз, про те, що там про сепаратизм і про ракову пухлину, що Росія хоче впихнути на своїх умовах. Ну, по-перше, да, ми з повагою до всіх українців, які думками в Україні, тих, хто проживають на окупованих територіях, Донбас – це Україна. Я просто хочу уточнити, хіба не ми зараз хочемо повернути Донбас під контроль України?
Безумовно. Тільки, не за це тільки Україна і зацікавлена в тому, щоб повернути Донбас. Точно не Росія. Для Росії вигідно, щоб цей Донбас це була отака буферна територія, як Придністров'я в Молдові, як гачок, на якому вони завжди будуть тримати Україну, куди, через які вони будуть знекровлювати. Я знаю, що відбувається на Донбасі. Я знаю, що там мільйони людей, у тому числі мої родичі, вони мріють про повернення до України. Там мільйони достойних людей, які багато хто з них стали заручниками. Пенсіонери, інваліди, люди, яким нікуди виїхати. Вони не можуть виїхати, вони нікому не потрібні. Тому я не про них говорю, коли говорю про сепаратизм, ракову пухлину. Я говорю про тих, хто зрадив Україну, про тих, хто взяв зброю. Про тих, хто номінально громадянин України, а реально вбиває таких же своїх братів-українців, як учора. Хто оті троє наших військових підірвались? Дали доручення Хомчаку, начальнику Генштабу і міністру оборони розслідувати. Що там розслідувати? Російська міна, російська диверсійна група заклала. Що там розслідувати? І так все понятно. Не на своїй же міні підірвалися. Тому, повертаючись, я недаремно Василю згадав про Азербайджан. От історія з Азербайджаном повинна бути для нас, нам наводили приклад Хорватії, ще якісь там приклади. Я думаю, що більше для України важливіша історія з Азербайджаном. Ми повернемо Крим і Донбас тоді, коли ми будемо сильними. Оце єдина можливість повернути наші території. До тих пір, поки ми слабкі, до тих пір увесь світ вакцинується, ми досі ні, до тих пір, поки ми побираємося. До тих пір, поки ми сподіваємося на місію МВФ, ще на когось, нічого ми не повернемо. Тому що слабких ніде не поважають і слабкими не домовляють.